Дивіться у цьому випуску. Еміль Курбедінов отримав міжнародну правозахисну премію. У Києві презентували книгу «Наш Крим на російській історії українського півострова». Порошенко підписав указ про спрощення процедури поїздок до ЄС. Я вітаю вас всіх! Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТR. 26 травня, 1184 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. У Єгипті невідомі розстріляли автобус з християнами. Агентство Reuters повідомляє про загибель 26 людей і 25 поранених. Жодна організація не взяла на себе відповідальність за теракт. Напад на єгипетських християн-коптів відбувся у провінції Ель-Мін'я у 250 кілометрах на південь від Каїру, коли автобус прямував у монастир Святого Самуїлу. Це третій напад на християн в Єгипті за останні півроку. В результаті вибухів в двох коптських церквах 10 квітня загинули щонайменше 44 людини і більше 100 отримали поранення. Еміль Курбедінов отримав міжнародну премію в Ірландії. Кримський адвокат, що працює в анексованому Криму, отримав премію Frontline Defenders для правозахисників. Премія заохочує правозахисників, які, ризикуючи життям, внесли значний внесок у захист і просування прав своїх спільнот. Еміль Курбедінов захищає у суді права кримсько-татарських політв'язнів, мусульман і проукраїнських активістів. Я з дитинства знаю, що таке бути преслідуваним зі сторони держави. Но спустя почти 30 лет репрессии вернулись, и в нарушение международного права Россия включила Крым в свой состав и фактически установила власть на этой территории. С 2014 года, после этого включения в состав России, Крыма, мы не перестаем сталкиваться с преследованиями по религиозному признаку, преследованиями гражданских активистов, журналистов и тех, кто выражает свое мнение, не совпадающее с позицией России. Мы не загадываем на будущее, не знаем, что будет завтра. Мы знаем лишь то, что должны бороться за свои права мирными способами. И сегодня это движение за права человека все более расширяется. Вільнюсі закінчився третій форум «Свободної Росії», присвячений актуальним проблемам російської міжнародної політики, а також сценарій виходу Росії з політичної, економічної і цивілізаційної кризи. Він розпочався вчора, сьогодні обговорювали проблеми інформаційної безпеки, холодної громадянської війни, системну кризу в Україні, санкції, запроваджені після анексії Криму, а також терор російських спецслужб. У форумі взяли участь близько 300 людей. Це політики, публіцисти, блогери, журналісти, громадські активісти та міжнародні експерти. Засновник форуму Гарі Каспаров. Она провалилась, но это, пожалуй, единственное, как говорится, вот место сбора российской оппозиции, где все вопросы могут обсуждаться спокойно, без оглядки на вот этого несуществующего избирателя. Ну, в принципе, избиратель есть, он один в Кремле находится. И мы постоянно напоминаем о том, что есть вообще тема Крыма, есть тема Восточной Украины, есть тема других оккупированных Россией территорий, есть вообще тема позиционирования России сегодня в мировом пространстве. Боротьба за Крим. Конференція з такою назвою відбулася у Стамбулі, в спільноті освіти, культури та стратегічних досліджень «Урал». Доктор економічних наук та громадський діяч Кутлук Каган-Ксюмер виступив з лекцією, в якій розповів не тільки про історію кримських татар, але й про сьогоднішній стан речей в окупованому Криму. Для багатьох учасників конференції інформація про переслідування корінного народу в Криму було откровенням. Ми повинні розповідати про боротьбу кримських татар не тільки кримським татарам в діаспорі, але й іншим людям та організаціям в Туреччині. До окупації півострова ці конференції були про депортацію та боротьбу народу за повернення на батьківщину. Мабуть, з такими темами я вже виступив більше, ніж 1000 разів. Кожен тиждень ми присвячуємо якомусь тюркському народу.
На подібних конференціях намагаємося розповідати слухачам про економічні та політичні ситуації цих народів на сьогоднішній день. Чесно кажучи, я багатого не знав до сьогоднішньої конференції. Особливо для мене було невідомим негативні відносини України та Росії до кримських татар протягом багатьох років. Я думаю, що потрібно більше розповідати про кримських татар. До цієї конференції я не знав, що лідери кримських татар піддаються репресіям. Не знав, якими шляхами вони поверталися на батьківщину. Відреставровані стамбульські парки Потьомкінські сходи відкрилися в Одесі. Ремонт Потьомкінських сходів тривав рік, обійшовся у понад 15 мільйонів гривень. Оновлений стамбульський парк відкрився в Одесі на схилах Приморського бульвару. Мерія Стамбула виділила на його ремонт 1,5 мільйона доларів. На урочисті заходи приїхав президент України Петро Порошенко. Є ще один подарунок для українців, який президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган пообіцяв мені зробити. Для наших взаємних подорожей більше не потрібно навіть внутрішніх паспортів. Достатньо буде ідентифікаційних карток. І це є довіра. Порошенко підписав указ про додаткові заходи для українців щодо забезпечення безвізу з Євросоюзом. Він оголосив, що це розпорядження має значно спростити процедуру поїздки громадян України до країн ЄС. Йдеться про істотне покращення державою тих послуг, які супроводжують українську чоловіка, людину по всьому європейському маршруту. Від рідного міста до точки призначення країн Євросоюзу. Я вітаю вас всім! Якщо мешканці окупованих територій не зможуть отримувати біометричні закордонні паспорти, Україна може втратити безвізовий режим з Європейським Союзом. Так вважає Катерина Кульчицька, аналітик громадської організації «Європа без бар'єрів». 2 дні тому президент Петро Порошенко зробив заяву про можливу видачу закордонних паспортів старого зразку деяким мешканцям Криму та окупованої частини Донбасу. Без паспортів їх залишати не можна. Якщо у нас немає підстав видавати їм біометричні паспорти, терміново, за погодженням Службою безпеки України і з Міністерством закордонних справ, внести на розгляд Кабінету міністрів позицію, що для цих громадян ми можемо видавати паспорти старого зразку. Таку заяву зробив Петро Порошенко під час поїздки до Луцьку 24 травня. Якщо мешканці окупованих територій, у яких немає ідентифікаційних документів або їх даних немає у реєстрі, не зможуть отримати біометричних паспортів, у України зможуть забирати безвіз. Так вважає аналітик громадського об'єднання «Європа без бар'єрів» Катерина Кульчицька. Поки що ця заява не має ніякого законодавчого підґрунтя. Вона є заявою про намір, про певну пропозицію, яку потрібно розглянути. Європейський Союз протягом певного часу, більше ніж, якнайменше 7 років, буде слідкувати за виконанням України тих реформ, які відбувались в рамках плану дій з візової лібералізації. Якщо буде відкат хоча б по одній з реформ, а тут, якщо запровадяться паспорти старого зразка, це прямий відкат від тої реформи, яка була запроваджена, то може бути застосований механізм призупинення безвізового режиму. Зараз кримчани можуть отримати біометричний закордонний паспорт у будь-якому відділі Державної міграційної служби або паспортному сервісі. Там розповідають, які документи для цього необхідні. Будь-який документ, який у вас є вдома, бажано з фото, можливо, там студентський, якщо ви студентка. Будь-який документ додатковий берете і підходите. Ідентифікаційний код, паспорт і додаткові документи. Лілія Медведчук, Асан Емінов, Заман, АТР. Наш Крим на російській історії українського півострова. Книгу з такою назвою презентують у Києві в рамках проекту «Чумацький шлях» в Софії Київській. До книги увійшли статті 16 авторів про історію Криму від 15 століття до часів незалежності. Серед авторів – історики та журналісти Хульнара Бекірова, Сергій Громенко, Вахтан Кіпіані, Максим Майоров та Віктор Тригубов. Збірка «Наш Крим» складається з окремих статей українських кримознавців, кожна з яких присвячена окремому історичному періоду, події чи людині.
Там охоплений період від Кримського ханату до 1991 року з особливим упором на ті сюжети, які не розкривали в традиційній радянській і зараз не розкриваються в російській історіографії. Про те, як кримські татари були тут не тільки корінним, але й державним народом, про українсько-кримські стосунки, про війну, про передачу Криму Україні, ну і, власне, про депортацію і повернення кримських татар. Одна з авторів книги, Гульнара Бекірова, говорить, що книга буде цікавою для вивчення історії Криму в школах. Этот сборник вошли статьи крымоведов украинских, которые уже, в общем-то, апробированы, которые уже, в принципе, выходили. То есть их, это такая, знаете, научная, историческая публицистика. Автори хотіли нагадати, що Крим український, кримсько-татарський, але не російський. Якось так вийшло невідомим публіцистом в Росії, підхопленою цей лозунг, я би навіть сказав, «Крим наш», і в результаті ці два слова характеризують для росіян, для російської публіки їхній тріумф. Хай тимчасовий, але все ж таки тріумф захоплення в Україні Кримського півострова. Нам здалося доволі цікавим спробувати повернути цьому словосполученню і оригінальний порядок слів, і надати йому іншого звучання. Оксана Гуцул, Асан Емінов, Заман, АТР. Мусульмани Києва готуються до початку Рамазану. Місяць посту розпочнеться сьогодні після заходу сонця. У Києві це за хвилину до 9:00. Під час Рамазану необхідно утримуватися від їжі та пиття у денний час, а усі думки мають бути без злих та нечистих помислів. А сказав пані Ясум, тобто пусть соблюдають сіям, або соум. Значить, нам потрібно зрозуміти. Шейх Сайран Аріфов читає проповідь про те, як треба поводитись під час Рамазану. У мечеті Ісламського культурного центру «Аль-Раїд» зібралися мусульмани Києва. Для чого? Для того, щоб постаратися цей Рамадан, який вже наступає, провести його ще краще. Серед відвідувачів мечеті Сіно – виходець з Таджикистану. Він вже 4 роки мешкає в столиці України. Так же, як всі мусульмани, жду цей місяць, щоб воспитати себе в течение місяця. Щоб в остальні 11 місяців я був таким же приміром. Віола навернулася до ісламу минулої осені. Це перший пост в моїй житті – прощення гріхів і зближення з Аллахом. Тобто, раніше була християнкою, я не вірила, я не ходила в церкву, у мене не було ніякої віри. А почала інтересуватися ісламом і повірила. Місяць посту Рамазан – це одна з основ ісламу, дотримуватись якого обов'язок кожного мусульманина, каже муфтій Саїд із Могилів. Час, в який кожен віруючий мусить робити багато добрих справ, молитись, читати Коран, дотримуватись посту, годувати малозабезпечених людей, а також духовно працювати над собою. Після проповіді молитва – джума намаз. Кожного дня посту кожен мусульманин може прийти в мечеть після заходу сонця на іфтар – пригощання постуючих після вечірньої молитви. Олексій Шандра, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. З аншлагом відбувся ювілейний концерт Зорі Кадиєвої. Захід провели у будинку культури профспілок Сімферополя. Співачка виконала ліричні пісні, які розчулили глядачів. Кілька разів глядачі робили в концерті перерву, аплодуючи стоячи по кілька хвилин. Я довго готувалася, думала, чи проводити такий концерт. Хотіла показати свою творчість своєму народові. Я вірю, що друзі і гості концерту залишилися задоволені. Хочу сказати, що вся наша сім'я
включая супругу, детей, родителей. Мы поклонники ее таланта, ее и композиторского, и исполнительного искусства, ее не только песен, но и музыки, которую она пишет. И что самое главное, каждая ее композиция, она находит дорогу к нашим сердцам, заставляет или грустить, или радоваться, но главное, не оставляет равнодушным. Творчество Зори Кадыевой прекрасно, и я сегодня испытала абсолютно разные эмоции. То есть, когда исполнялась песня про отца, я взрыднула, пустила слезу. Веселые песни, хотелось просто, я сидя танцевала. Потрясающе, мне очень нравится. Настоящий праздник. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мавілі Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Рамазан Берекетті». Елімас Асан та голова Ради Улемів Сулейман Хайрулаєв розкажуть, чому пост у місяць Рамадан є обов'язковим для мусульман. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас. Гарних вихідних!